Такою можна побачити нашу столицю з космосу. Звісно, спочатку на знімку комп'ютерним способом було стерто сліди життєдіяльності людини. І тоді стало можливим побачити первинне, природне обличчя Києва. Прекрасний образ. І як до нього ставитись – це справа сумління кожного з нас. Така думка авторів концепції під назвою «Київ. Священний простір» Володимира Колінько та Георгія Куровського. Це було досить випадково, десь років 5-6 тому назад. Я дивився карту Академії наук, аерокосмічних досліджень, і дистанційних досліджень. Там, де були показані всі осипи, зсуви, ерозію ґрунтів київських. І карта була у мене на столі, лежала на круглому. Так я дивився і щось зосередився так. І якось раптом я побачив риси якісь. Зробив з допомогою скульпторів, зробив зліпки, потім проаналізував рельєфи. Другий, третій раз все більше була впевнена, що це дійсно риси прекрасні, риси, людські риси, обличчя людини. Так відбулося сенсаційне відкриття обличчя Києва як священного простору. А як відомо, нічого просто так не відбувається. Можливо, і ми побачили це обличчя як сигнал нам, як знак. В Біблії сказано «сє гряду», да? Тобто він проявляється. А фактично для мене це ікона, тобто жива ікона. І вона проявляється все більше і більше. Реконструкція рельєфу Києва поклала початок ідеї ставлення до сучасної забудови міста з точки зору духовності і моралі. Це сьогодні напрочуд актуально, адже лише за останні 2 роки наша зелена столиця втратила понад 400 гектарів зелених насаджень. Заборгували ми перед природою, час виправляти помилки. І відповідь на запитання «Хто в домі хазяїн?» звучить сьогодні з особливим контекстом. В нашому місті єдиним хазяїном може і должен і буде київлянин. Тобто люди, які живуть в місті. Яким бути місту, як йому змінятися, по яким критеріям, канонам повинні определяти жителі міста. Вони хочуть нравственного розвитку міста, щоб міст розвивався так, щоб їм було удобніше, краще, приємніше жити в місті. І не відчувають, що це має бути. Вони відчувають, що повинні бути зберігані зелені зони, всі зелені зони. Що зараз вже нарушено, техногенне впливання, озера, якісь ставки, повинно бути повернено людям в виді паркових зон. Вони хочуть бачити Труханов остров зеленим, зеленой зоны. Они хотят видеть склоны Днепра парковой зоны. Они хотят экологических коридоров. Они хотят больше в центре скверов обустроенных, парков и так далее. Ставлення до міста з позиції моральності передбачає повагу і до наших зелених мешканців. Адже одне дерево підтримує нормальну життєдіяльність 4 людей. Что такое зеленый покров Киева? Что такое деревья Киева? Какая их судьба и что с ними надо делать? На самом деле деревья рассматриваются сейчас, они вообще никак не рассматриваются по-настоящему, потому что, как правило, особенно деревья, которые вдоль улиц растут, не рассматриваются, как правило, как помеха строительству или помеха прокладки коммуникаций. Вот это отношение города к своим зеленым сражениям. Деревья – это те же самые жители города. Вот когда мы к ним будем так относиться, как к жителям города, вот тогда все изменится. В вопросе, что важнее – стройка или столетний дуб. Вот водораздел, ответ на который и реализация этого вопроса является ответом на многие вещи. Если мы говорим важнее дерево, если мы такую философию примем, ее материализуем в реализации, то тогда все вещи станут более понятными. Да, можно что-то менять или нужно что-то менять, но дерево важнее. Кажуть, усі гарні ідеї посилаються нам з небес. Можливо, з космічної далини Господь бачить наше місто саме у вигляді бездоганно чистого людського профілю. У цьому випадку це не лише поетична метафора. Словом, нам є над чим замислитись.